Вже багато років поспіль на Закарпатті активно впроваджуються в життя спільні транскордонні проекти, зокрема, Іщейським краєм Височина. Ця співпраця охоплює безліч напрямків розбудови соціальної інфраструктури. Цього разу чеська делегація знову завітала на Хущину. Гостей дорогих ми вітаємо щиро, від серця до серця, хай пісня летить, любов'ю і ніжністю, щастям і миром, обійме весь простір і небо блакить. І з хлібом і сіллю, як завжди ведеться, ми зичимо статку, усім і добра. Хай сонце всміхнеться, життя удається, і доля завжди, щоб привітна була. Дорогі гості, прийміть від нас цей хліб святий, як символ життя, сонячного дня і миру. Наша співпраця між регіонами триває вже 13-тим роком, а само собою, що так як ми стараємося охопити географічно цілу Закарпатську область, ключе не можемо поминути та так важливі райони, як Хустський район, Осмо і в Заломі. Ми, наша ціль поїздки є така, що ми тепер витиповуємо проекти, тому що є пропозицій багато, а можливості менше. Так же будемо витиповувати проекти, які включимо до реалізації на сьогодні на цей рік. Підтримка наших закордонних партнерів дозволяє досягати значних успіхів і впровадження вкрай необхідних реформ. В цьому переконаний обласний депутат Мирослав Білецький. В першу чергу це повинна бути школа. Дитсадочки, школи, там знаходиться наше майбутнє. Наше майбутнє – це наші діти. В Заломі минулого року ми зробили заміну вікон та дверей по всій школі. Це дало можливість зараз школу підтримувати в хорошому стані, зараз тут тепло, діточки взагалі, зараз вчителі розказували, що вони взагалі можуть сидіти в ковтинках, не мерзнуть, і це великий плюс для нас всіх. Зараз ми хочемо разом з фондом Височина і з чеськими нашими колегами, хочемо замінити дах. Це проєкт близько майже там, на 1 500 000 гривень. Це два корпуси, це їдальний і основний корпус, і зараз якраз буде проходити зустріч, і ми будемо обговорювати це питання, наскільки це можливо. І я переконаний, що ми це зробимо, але, звичайно, що важлива підтримка, і в тому числі наших європейських друзів, а саме краю Височина. Зокрема, у селі Залом є хороші сподівання, що об'єктом співпраці стане місцева школа. Дуже доречна нам підтримка наших партнерів із краю Височина, з якими ми реалізували вже не один десяток проєктів, і, власне, за ініціативи депутата обласної ради, якраз від цього округу Мирослава Білецького, голови обласної ради Михайла Рівіса, ми сьогодні перебуваємо тут з тим, щоб продовжити співпрацю на базі Заломської ЗОШ перших-других ступень. Ми дуже дякуємо нашим партнерам з чеського краю Височина, тому що загалом минулому році вже проведена певна робота по термомодернізації даного навчального закладу. Це пройшла заміна вікон і дверей у даному закладі. І наступний етап, який би хотілося зреалізувати в цьому році, це є заміна покрівлі і заміна деяких конструкцій дерев'яних. Водовідведення і загалом цей процес, ну, на цьому ще також не завершуємо, але його будемо розширювати в цьому напрямку. В класах стало набагато тепліше і набагато комфортніше, тому що вікна зберігають уже в класах тепло і не гріємо вулицю так, як і старими вікнами. Ну, ми дуже задоволені і дуже дякуємо і нашим друзям із чеської Височини і, звичайно, адміністрації і всім, які були причетні до цієї події. В рамках концепції розбудови освітніх установ Хустського району, яку започаткували наші земляки Валерій Лунченко та Мирослав Білецький, реалізовано чимало локальних проєктів створення якісно нових умов освітнього середовища. Це те, де знаходяться наші діти. Наші діти йдуть ранком 8 годин в школу, приходять
в 12-й, в 13-й годині додому, вони пів свого життя проводять в школі. В яких умовах вони проводять, до таких умов не звикають. І так вони в майбутньому до того будуть тягнутися. Якщо вони знають спочатку, що в школі має бути тепло, в школі має бути чисто, в школі має бути гарно, і відповідно вони так будуть будувати своє майбутнє життя. Тому школа – це, ну, особисто для мене, це один з пріоритетів. Школа і садочка. Попереду є над чим працювати, тому підтримка міжнародних партнерів вкрай важлива. Також цього дня чеські партнери відвідали і школу у селі Бороняво. Вас сьогодні щиро, ми усім вітаємо. Вас сьогодні шваємо в теплі всі слова. Здоров'я, щастя, радості бажаємо, щоб доля ваша щедрою була. В першу чергу хотіла би спочатку їм подякувати за допомогу, яку вже вони нам надали. Вікна, які у цьому корпусі бачимо, нові у нас, двері нові, зовнішній фасад школи дуже гарно оздобили. І в нас стало нагальним питання капітальний ремонт старої будівлі школи. А тепер у нас якраз стоїть нагальне питання утеплення фасаду школи. Ну, утеплення треба проводити як для економії тепла, по-перше, а по-друге, щоб фасад мав естетичний вигляд.